Не кожен літературний текст піддається такому безпосередньому виконанню, так? Тобто розгортанню вживу. Зокрема, скажімо, коли сам автор залучає до цього ще якісь музичні ресурси, світлові і так далі, і так далі. Перші виконання – це завжди десь 70% і більше залишається незрозумілим, втраченим, пропущеним. Нічого. Є люди, залишається нечисельний відсоток, який повертається до цього матеріалу. Ну, найкраще придбати альбом і потім собі слухати його періодично. І десь там з якогось 20-го разу починаєш трошки більше розуміти. І це не тільки, зрештою, на сторонніх поширюється, це і на самих нас, на учасників. Цього про тобто ми всередині перебуваємо, але не кожен з нас рівноцінно усе сприймає і розуміє, що там відбувається. Воно має такий якийсь однозначно дівочо-жіночий ухил, тобто тут переважає така, як би сказати, ну, називають її прекрасна стать. От, і я думаю, що все ще попереду, бо це, ну, переважно молодь, і, напевно, справжня літературна публіка тут у такому постійному формуванні.